Влітку 2016 року до голови Вознесенської сільської ради, що розташована в 20 кілометрах від міста Вознесенська Миколаївської області, звернувся місцевий фермер з проханням виділити йому в тимчасове користування клаптик землі для ведення підприємницької діяльності. За законом, сільська рада має право заключати короткотривалі договори на оренду земельних ділянок, розташованих в межах населених пунктів. У нас на території села Малосольоний є приватне сільгосппідприємство «Відродження». Ну, знаючи інтереси цього керівника, я зателефонував йому і доповів, що говорю, Микола Васильович, Білецький його фамілія. Кажу, Микола Васильович, кажу, людина хоче взяти тимчасовий договір, земельну ділянку, щоб там розмістити своє зерно, він убере урожай і все. Він мені сказав, добре, спасибі, що ви мені перезвонили. На цьому і зупинилися. Кожний зайнявся своїми поточними справами. Через місяць Володимир Володимирович звернувся в сільську раду, написав заяву. Ми заключили з ним договір, який пройшов реєстрацію фіноділі, налогової інспекції, заплатив почти 7 тисяч гривень, які пішли в бюджет сільської ради. Ділянка потрібна була для тимчасового складування зібраного насіння соняшника з подальшим його вивезенням до іншого місця зберігання. Коли прийшло время збирати врожай з соняшника, Володимир Володимирович почав прибирати ту земельну ділянку. Приїхав представник відродження, спросив, що він тут робить. Він йому сказав, що так і так, заключив договір. Ну, говорить, давайте вияснимо ці отношення в сільській раді. Говорить, давайте вияснимо, що на слідуючий день вони мали приїхати в сільську раду і вияснити. Ну, перед цим вони поговорили, а через час керівник ПСП відродження розпорядився і площадку просто завалили стройматеріалами. Звичайно, на такий розвиток подій ніхто не очікував. Ми коли приїхали на ту ділянку, якби засвідчити те, що зайняли територію, ми дійсно побачили, що вся ділянка в стройматеріалах. Ми думали, це все вирішиться якось в рамках села мирним шляхом. Коли ми захотіли поспілкуватися з представником ПСП «Відродження», до нас вийшов тільки охоронець, який нас взагалі намагався прогнати звідти. Перешкоджав нашій роботі, а з керівництвом ми так ніколи не дочекалися. Ми, в свою чергу, засняли все це, підтвердили це письмово, факт заняття цієї ділянки. Обуренню тутешніх мешканців не було краю. І мені було дуже боляче дивитися на те, як людина хоче працювати, навела лад на тій ділянці. І це все так захопили. Дуже нехорошо вийшло, це з кожним може статися. Так само друга людина захоче працювати, приносити гроші в наше село, в наш бюджет. І тут така людина, як Білецький, у нього великі можливості, і він отак може, нікого не питаючи, робити все, що йому заманеться. Сьогодні в Україні існує достатньо розумних законів, котрі регулюють відносини між сільгосптоваровиробниками. Однак, як показує практичний досвід, деякі особи думають, що мають так звані преференції. Інакше кажучи, діють не зовсім у правовому полі. Розчарування таке, що хотілося, щоб винна людина була покарана і щоб це був приклад для інших, що не треба заважати людям працювати, у нас в селі і так живеться погано. А якщо ще так нам будуть допомагати, то взагалі жити буде неможливо. В місцевій газеті була надрукована стаття з коментарями щодо ситуації, яка склалась навколо злощасного клаптика землі. Невдовзі після цього керівник ПСП «Відродження» подав позик до суду на відстоювання честі та гідності. Відповідачами мають виступати редакція газети, Вознесенська сільська рада та фермер, котрий брав цю ділянку землі в оренду. Цього понеділка відбулось перше судове засідання. Нам не вдалося поспілкуватися зі стороною обвинувачення, адже на прохання прокоментувати ситуацію, що склалася, було отримано відмову. Відстоювання честі та гідності – справа важлива, однак в цьому випадку є багато білих плям. Понад 10 років тому земельною ділянкою в 1 гектар зацікавилось керівництво ПСП «Відродження». Я запропонував їм забрати всю земельну ділянку в оренду, так як підтверджується документацією, що вони з 12 місяця 3-го року, 2003 року, мають на них приватні права.
Ніхто не проти, щоб у нас розвивалось все і всі, і великі, і малі підприємства. Але ж це велике підприємство, бо має статус другого по об'єму производства в нашому сільському совєті. І запропонував їм всю земельну ділянку взяти в оренду. Но вже от минуло майже 13 років, ну цю земельну ділянку ні разу ніхто 100% один гектар господарського двору ніхто ніколи не орендував. Після тривалих перемов керівництво ПСП «Відродження» викупило окремо розташовану будівлю на колишньому господарському дворі колгоспу, нині, звичайно, вже не існуючому. Ми заключили договір з ПСП «Відродження» після телефонних розмов з Миколою Васильовичем Білецьким. Він підписав цей договір на 400 квадратних метрів, тобто на майстерню, яку він використовує як склад, під'їзний путь до неї, який асфальтован, і оцю камірку КПП, ну, яка стоїть біля траси вже полурозрушена. Тобто від майже одного гектару господарського двору залишилось, наче нечийних, 600 квадратних метрів заасфальтованої ділянки, де раніше відстоювала сільгосптехніка колись потужного колгоспу «Нива». Саме цей клаптик землі тимчасово орендував тутешній фермер. І, як виявилось, надалі це призвело до значних матеріальних збитків. У нас з ПСП «Відродження» виник конфлікт у зв'язку з тим, що земельну ділянку, яку ми орендували, він порахував, що це знаходиться його ділянка, і засипав її стройматеріалами, там, якими плитами заложив, тобто не давши нам можливість скористатися нею при тому моменті, коли ми збирали соняшники, і нам не було куди висипати своє зерно, а ми розраховували на цю ділянку. Ми вимушені були висипати своє зерно на землю, на сиру землю, будемо так казати. Якби пішов після цього дощ, наше зерно замокло, там було більше 170 тонн зерна, яке ми з них втратили десь біля 7 тонн. Ми підрахували наші збитки по десь біля 73 тисяч. Ми писали в заяві до Вознесенської поліції, була заява написана, але нам в даний момент ось відмовили у провадженні кримінальної справи. Після ретельнішого вивчення цієї конфліктної ситуації з'ясувалось чимало нюансів стосовно того, як веде підприємницьку діяльність одна із сторін земельної суперечки. Аналіз такої діяльності, я не знаю, хто там би провів такий аналіз, і щоб оплачувати 21 гектар господарського двору в місяць 270 гривень, а в рік це не важко розрахувати, я б теж б так господарював би і був би, мабуть, з якимись прибилями. Хоча на той території храниться на мільйони гривень продукції, і в тому числі і различні, будемо так казати, і добрива, які треба зберігати, як треба, по інструкціям, і ядохімікати, і техніка, і так далі. Так що питань багато о гідності, честі настоящого керівника. Є о чому задуматися, і Миколи Васильовичу теж. Як так? Одній людині оренда неповних 600 квадратних метрів обходиться у майже 7 тисяч гривень. Друга сплачує до бюджету трохи більше, ніж 5600 гривень за майже 22 гектара землі. Зіткнувся з цією проблемою, що, як я почав аналізувати поступлення коштів і скільки дає кожен гектар, то було вияснено, що з цього гектара, виходить, ну, з 21 гектара, виходить в місяць 270 гривень, ну, а з других там другі кошти і так далі. У нас є ці дані, ми разом працюємо з фінотділом району і з ДерждОДПІ,
з налоговою інспекцією і за цим слідимо. Ну, ті люди, які мали надати мені документацію по поводу цих 21 гектара, мені прийшлося добувати як шпигунськими путями, будемо так казати. Чого? Із-за того, що я знаю, що моя рада, де я працюю, ну, може бути самодостатня, якщо дійсно проаналізувати кожен квадратний метр орендуємої чи, можливо, орендуваємої площі. Але ж були якісь, може, і покровителі, може, і цей. Ну, я на протязі, будемо казати, 6 місяців, по заданню свого голови зробили роботу і знайшли ми всі документи, які касаються цієї ділянки. І вона може мати впровадження в віддільному ділі, бо ну, такі кошти потеряла держава за стільки років бездіяльності чиїсь. Дізналися і про осіб, які робили оцінку земельної ділянки. Виникає ще питання. Чому не відбувалося переоцінювання землі, як це потребує закон? І це питання і поставили на робочій групі райради. Райдержадміністрація реагувала на це питання, надіслала, так як це в їхніх повноваженнях, за межами сел, і надіслала письмо Білецькому і прокуратуру. Прокуратура посодействовала в тому, що зараз і робиться нова грошова оцінка по новим нормативним. І я думаю, що це будуть геть інші кошти. Отже, схоже на те, що до цього питання ми ще неодноразово повернемось. І відбудеться це найближчим часом.